Парно, будь ласка, один з ініціаторів. Дали звернення підписані депутатом Парною, Полєщуком, Мавровським, Чубатом. Шановні депутати, з даного приводу ми неодноразово вже збиралися, є спільна позиція представників фракцій політичних партій, котрі вболівають за це питання, відповідно звернення ініціативу підтримали представники, внесли на розгляд представники фракції УНП Володимир Поліщук, Свободи Роман Городський, нашої України Володимир Чубатий і я як представник фронту ЗМІН. Відповідно, це є спільна позиція з приводу тих подій, котрі відбуваються сьогодні в країні. Всі ми мали надію в цій залі на початку середини липня, коли апелювали до авторитету президента України з надією на те, що дане звернення не буде підтримано. Як бачимо, цинізм сьогоднішньої влади якраз полягає в тому, щоб остаточно розділити суспільство, щоб остаточно протиставити українців на правих і лівих, щоб остаточно розділити Україну на двомовну і одномовну, тобто російськомовну. І відповідна позиція сьогоднішньої влади вимагає від нас вживати відповідних дій. Тому ми, звертаючись до громади Тернопілля, відповідно підготували звернення. Звернення полягає в чому? В тому, що сьогодні, знехтувавши інтересами українського народу і поглиблюючи розкол у суспільстві, президент України Віктор Янукович підписав закон Колесніченка-Ківалова про засади державної мовної політики. Незважаючи на легітимність голосування за закон про засади державної мовної політики 3 липня цього року, цинічно маніпулюючи нормами Регламенту Верховної Ради України, голова Верховної Ради України Литвин, який раніше визнав порушення відповідних норм під час голосування, підписав поданий йому для підпису текст закону і направив його президенту України. У черговий раз українське суспільство переконалося в тому, що теперішня влада не керується принципом верховенства права, не сповідує європейських цінностей, не опікується інтересами українського народу. Замість того, аби піклуватися про українську мову, яка за таку програму про мову, що її навіть я до це не спати хочеться. 15 хвилин балакає вчителька по мові. Чого ви про це не говорите? Що це дискредитація того ж є? Чому ви не кажете, що на першому каналі, який очолює ідея України, це пішло походження, чоловік за півтори хвилини розповідає про мову так, що мені слухати його хочеться бархатним оксамитовим голосом? Давайте заб'ємо ці речі. Чого ж немає Олексію Петровичу до сих пір, приходить ваш лист? Лише двох лейтенанта єдиний центр до проєкту розвитку мови. А де ж ваші? Так давайте зараз заб'ємо ці кошти. Не на біатлончик, а на те, щоб ви зробили нормальний продукт, який буде вчити українців там, в Україні розмовляти. Давайте подумаємо про те, щоб ми конкурс зробили і стимулювали дітей не україномовно, а російськомовно говорити. Українство вимагає нового розвитку, нового посту і нової ходи. І коли ми йдемо в Європу, ще раз кажу, Європа як переувала, Росія взагалі в Аліс, бо вони не сподівалися, що в них заберуть ідею руського міра. Вже не треба захищати росіян, бо вже сказали, маєте можливість розмовляти на тій мові, на якій ваша мать з вами пила колибельні. Все. Вибиваємо позик. І останнє. Не знаю, виженуть у нас партію, не виженуть. Це все робилося, дорогенькі мої. Не тільки тому, що є програма президента, записано про це вибір. Не тільки тому, що є програма партії. А тому, що та ідея про другу мову держави подобається нам чи не подобається його, вона є популярна на сході України. Зумієте, як не було печально. І тою ідеєю користуються комуняти. Оці от ребята, які хочуть націлізувати, забрати і приобщити. І сьогодні вперше ми в Україні маємо зареєстрованого кандидата з Тернополя від комуняти. Щось ви не кричите, що в нас появилися і звідки він взявся. А тепер другий важливий момент. Комуняки в Україні нищили не ваші націоналісти, навіть не вона особика, а прийшли ефективні менеджери з партії регіонів і зачистили кого. Сьогоднішнє рішення буде показувати, наскільки обласна рада виявляє ці інтереси, наскільки вона є представником мешканців Тернопільської області. Друге, партія регіонів жодних аргументів не має на свою користь, і саме тому Павло Дмитрович так злиться, коли видумує, а все-таки він є майстер слова і може назвати чорним, білим і навпаки. Саме той антиконституційний спосіб і то обґрунтування, яке лягло під цей закон, доказує його недієздатність і невідповідність запиту українського суспільства. Третє, це є частина
програма, яка спрямована на руйнування держави України. І він цей план цілеспрямовано, системно виконується. Ви чули вже нову ініціативу комуністів, які вимагають переглянути український прапор, український гімн. Тому що, мовляв, цим прапором і цим гімном зустрічалися гарно. Наступний етап – це є ініціатива Медведчука, родича керівників Російської Федерації, який буде говорити вже і вже говорить про федералізацію України. Поділ на регіональні мови – це є основа для цієї федералізації. Коли регіони почнуть конфліктувати між собою, зрозуміти, що був яскравий конфлікт населення України і влада України, яка не виконувала свої зобов'язання, яка працювала на інтереси чужої держави. Зараз їм вдалося привести конфлікт у горизонтальну площину, конфлікт місцевих рад населення різних регіонів. Це також є технологія і також є черговий крок до програми руйнування нашої держави. Сьогоднішнє рішення буде показувати, наскільки обласна рада виявляє ці інтереси, наскільки вона є представником мешканців Тернопільської області. Друге, партії регіонів жодних аргументів немає на свою користь. І саме тому Павло Дмитрович так злиться, коли видумує, а все-таки він є майстер слова і може назвати чорним, білим і навпаки. Саме той антиконституційний спосіб і то обґрунтування, яке лягло під цей закон, доказує його недієздатність і невідповідність запиту українського суспільства. Третє. Це є частина програми, яка спрямована на руйнування держави України. І він цей план цілеспрямовано, системно виконується. Ви чули вже нову ініціативу комуністів, які вимагають переглянути український прапор, український гімн. Тому що, мовляв, цим прапором і цим гімном зустрічалися гарно. Наступний етап – це є ініціатива Медведчука, родича керівників Російської Федерації, який буде говорити вже і вже говорить про федералізацію України. Поділ на регіональні мови – це є основа для цієї федералізації. Коли регіони почнуть конфліктувати між собою, зрозуміти, що був яскравий конфлікт населення України і влада України, яка не виконувала свої зобов'язання, яка працювала на інтереси чужої держави. Зараз їм вдалося привести конфлікт у горизонтальну площину, конфлікт місцевих рад населення різних регіонів. Це також є технологія і також є черговий крок до програми руйнування нашої держави.